продовжуємо наш ефір з паном Олександром Шульгою. Говорили ось ви, власне, про третій Майдан і можливі мотиви, ну, умовний третій Майдан, тобто протестні настрої. Мотиви, які можуть штовхнути, і в чому, власне, про що можна тут говорити? Значить, да, продовжуючи думку, я б, знаєте, на місці влади не робив фундаментально таку помилку, як влади попередні. В чому ця помилка? Не про порушення прав людини і так далі, а про те, щоб оцінювати свої шанси, чи шанси цього третього Майдану, серйозних таких велелюдних акцій протесту і так далі, і рішучих акцій протесту, пов'язаних з насильством, з незаконними якимись діями і так далі, демонстрантів, виходячи лише з того, що ось, наприклад, у нас кількість готових з 25% вийти на вулиці, стало там 45%. Це в наших умовах не працює. Чому? Тому що одна річ говорити про те, що ти вийдеш, інша річ вийти. І з іншого, ще одна фундаментальна така обставина. В нас люди демонструють дуже низьку соціальну активність, навіть зараз. Ось це про те, що ми кажемо про громадянське суспільство і так далі, повторюю цю цифру, з найбільш, ну, такими, знаєте, оптимістичними прогнозами, не прогнозами, а оцінками, да? Якщо не так дуже так прискіпливо там якісь там критерії подивитися, чи вони співпадають чи ні, 15% можна назвати активним громадянським суспільством. Не за формальною ознакою, що там у нас 15% в якихось там спілках, чи партіях, чи ще в чомусь. Ні, просто люди, які небайдужі, яким не все одно. Інші кажуть, ну, можна, знаєте, оцінювати, наприклад, просто питаємо людей, ви відчуваєте те, що ви хоча б в своєму населеному пункті ви несете відповідальність. 7% лише повну відповідальність відчувають. Тому від 5-7 до 15% – це громадянське суспільство в найбільш широкому його розумінні. Інші в нас – це ті, хто, ну, не те, що байдуже, але вони не готові ще до того. Вони, це рутина, економічні негаразди, ще щось. Все це в нас породжує, до речі, і недовіру один до одного велику. Довіру лише до свого ну, найближчого оточення. Тому за цих умов думати, що ось ці 80 там, да, чи 5% в нас відіграють активну роль у цій зміні влади, да, рішучий, швидкий і інколи пов'язані чи часто з незаконними діями, не варто. Відігравати головну роль будуть 5-7% максимум активних людей, які ось будуть в цьому брати участь, як і було на Майдані. Ну, власне, цього іноді достатньо. І за наших умов це більш ніж достатньо. Тому що державні інститути в нас розхитані, вони делегітимізовані, вони самі слабкі, вони ще намагаються вийти. Влада для українців не сакральна, на відміну від наших сусідів. Якщо влада, ти при владі, то ти поганець. Да? Ну, така вже. Хочеш значить, втратити довіру по симпатії виборців, прийди до влади і втрать це за півроку. Да. Зразу ми вибираємо президента і входимо до нього опозиції. Ну, тому що 55% проголосувало, так де ж? Ну, власне, можливо, це, якщо більш ускладнювати, це взагалі розуміння того, що успіх в нашій державі переважно, не завжди, але в більшості випадків пов'язаний з якимись непорядними діями. І люди це усвідомлюють, що чим більш успішна людина, тим більше, швидше все, вона робила чогось такого, що, якби вона про це сказала, її б засудили. Ну, знаєте, це як в анекдоті. Для того, щоб риба погано не пахла при приготуванні, треба жарити м'ясо. От, якщо ти хочеш бути чистим і красивим, не йди в політику. Власне, так, пане Олександре. І ми ось виходимо тут з протестних настроїв на маніпулятивність. Взагалі, наскільки піддаються маніпуляціям наші співгромадяни. Хотілося б подивитись спочатку сюжет. Наші колеги підготували сюжет, вони опитали людей на вулиці з приводу ось цього питання. І потім ми поговоримо про це. Подивимось сюжет. Зараз колеги запустять. Так. Нашого народу, я це помічаю.
сидять на поважних сидіннях, і вони часто фільтрують інформацію про себе і так само впливають на наше суспільство. Я прекрасно розумію, що нашим народом маніпулюють, і всі це прекрасно розуміють, тільки чому-то не всі це висказують в відкриту. Не знаю чому, то ли бояться, а все прекрасно понимают, что мы не можем дальше так жить, что наша страна катится в пропасть. И уже куда ниже, я вот этого не понимаю. И наше правительство тоже об этом знает, но продолжает манипулировать нами. Очень сильно заметна манипуляция обществом. Каждый канал связи пытается каким-то образом навязать свою точку зрения. И, собственно, ну, люди поддаются этому, и всегда можно, в принципе, определить, ну, просто чувствуется, этот человек смотрит этот канал, этот человек читает эту газету. Но, к сожалению, очень сложно донести до людей, что они пытаются каким-то образом, ну, то есть управлять, потому что во всех СМИ заложены деньги, а эти деньги кто-то вкладывает, кому выгодно продвигать свою личную точку зрения. Ну, ось такі думки. Мова йде про те, що люди, в принципі, принаймні люди на вулиці, розуміють, що їм постійно маніпулювати, намагаються. Кожен думає, що він, в принципі, усвідомлює це. Але все одно, так чи інакше, має певні симпатії. Доволі часто ці симпатії йому вже піднесли і показали в правильному світлі. Взагалі, наскільки легко маніпулювати українцями от на фоні, наприклад, інших наших сусідів? Ну, ось якраз цікаво. На фоні наших сусідів, знаєте, ну, всі ж розуміють, який рівень журналістики в Росії, наприклад. Так? Ну, це не журналістика дуже часто, це пропаганда. Просто пропаганда така дуже вже навіть невибаглива. Ну, навіщо там намагатися щось там, такі схеми якісь будувати, якщо ну, просто ти безальтернативний. От ці канали в унісон просто говорять. У нас же можна обирати маніпуляції. От включив цей канал – зрада, включив цей – перемога. Про одне й те саме, про одну й те саму подію. Тобто в нас вибір багатий. Хочеш, щоб тобою ці маніпулювали, або ці. В Росії монополія на маніпуляції. У нас, бачимо, такий вибір. Да, вибір можеш, не треба нас обманювати, ми самі раді. От, тепер щодо, наскільки легко українцями маніпулювати. Дійсно, якщо спитати, там, чи нами маніпулюють, ну, певно, що це зрозуміло, що скажуть так. Чи ви піддаєтесь? Всі скажуть, ні, ми не піддаємось. Ну, хто ж буде визнавати, що його можна обдурити легко? Однак, коли ми питаємо, яке головне джерело інформації для вас? Від 80 до 90%. Кожного року нас відповідають по різним дослідженням, і по нашому, і по наших колег. Телевізор. Телевізор – це головне джерело інформації для 80-90%. Потім вже йде там інтернет, радіо і так далі, газети. Тобто, з одного боку, ми говоримо, що ми знаємо, що маніпуляції, що ми на це не пристаємо. З іншого боку, ми бачимо, дивимося телевізор, це головне для нас. При тому, що ось бачиш навіть цій короткій підбірці, що всі канали комусь належать. Так, ну, тобто, так що інакше вони можуть, ну, закладати якийсь меседж. Ну так, шановні друзі, так якщо ви це знаєте, то чому ж ви від 80-90 називаєте, що це телевізор? Більше того, 11%, ми, здається, на одному з ефірів, от ми про так, незалежність так говорили, 11% кажуть, що головним вважають російське телебачення. Ідеально. Ідеально. От. Четвертий рік війни. Так. Так, це, до речі, оці дані за 2017 рік. Тобто, знаєте, з одного боку, всі ми знаємо, що у нас маніпуляція. І дійсно, в нас люди перестали довіряти ЗМІ. З іншого боку, ми їх дивимось. Ну, тому що, можливо, для багатьох це безальтернативність. З іншого боку, хотілося б поговорити про речі, які, здавалось би, наш будь-хто, навіть при владі, насправді давно зрозуміли, що, ну, це очевидним стає, що, в принципі, не обов'язково щось робити, головне правильно розповідати. Це добре пам'ятаю за часів Януковича. Зараз на слот закінчиться інформаційний, ми почнемо другу відповісти на це. Я пам'ятаю за часи Януковича, 12-13 рік. Млада сім'я почала масово або скуповувати, або створювати нові ЗМІ, які вкладали на по ринкових мірках високі дуже гроші, великі гроші. Десь закривали, десь перекуповували ті, що не подобались. І таким чином намагались зайняти інформаційний простір до виборів у 2015 році. Вони це розуміли.
Інша справа, наскільки вони це недолуго робили і до чого це призвело потім, це очевидно. Навіть для журналістів, в принципі, вони викликали тим, журналісти, які на них працювали, все одно розуміли все, що відбувається, і намагались якимось чином нівелювати цей процес, навіть працюючи на цих ЗМІ. З іншого боку, все одно це продовжується. Ну, олігархи, в принципі, так, влада, опозиція. Робити не обов'язково. Обов'язково зараз в Фейсбуку мати певну кількість людей, які будуть тебе хвалити, бажано з великою кількістю підписників, це на цю аудиторію. Бажано мати кілька телеканалів, з яких ти будеш розповідати, що це перемога або що це зрада, і будеш своїй аудиторії це згодовувати, так би мовити. І питання в тому, що чи критичне мислення додається все ж таки, ось якщо є усвідомлення, що маніпуляції відбуваються, чи додається все ж таки людям критичного мислення, що вони вже перестають чіплятись за особистості. Це, напевно, один із головних показників критичного мислення, все ж таки відходити від особистостей, а стежити за процесами і за тенденціями. Ось про це ми поговоримо в наступній частині нашого ефіру.